після прийняття мовного закону одна сім'я вирішила тільки розмовляти українською мовою. Коли дзвоник, хай їм бере трубку. Алло. Здравствуйте. Хвіму можна? Його нема. А де він? Де він, а теж нема. Там мужик прийшов в публічний дом, зняв двох тілок, закрився в номері, тільки все, блін, началось, блін. І тут вламується поліція, блін, облава, всіх вистраюють в коридорі, блін, ну і проводять дознання. І він підходить поліцай і говорить: «Ти хто? Проститутка?» Вона говорить: «Ні, я масажистка». «Ти проститутка?» «Та ні, я манікюр, педикюр делаю». Мужик стоїть і говорить: «Ні хрена себе, зараз окажеться, що проститутка я, блін». Одеса, ринок, висить табличка: «Уважаемые граждане продавцы, при обвешивании соблюдайте рамки приличия». И до такой одной из мадам Циберман подходит Моня, она говорит: «Покупайте виноград, целебный виноград». Моня подходит, одну виноградинку скушал, она на него смотрит, он вторую скушал виноградинку. Она говорит: «Моня, я слыхала, вы собираетесь идти в политику?» Она говорит: «Да, а что такое?» Она говорит: «Я не знаю, как в политику, но из вас не вышло приличного уголовника». «Ой, я вас умоляю, мадам Циберман». И дальше кушает виноград. Она дальше рекламирует: «Лечебный виноград! Лечебный!» Смотрит Моня одну виноградинку, вторую, третью, пятую, уже почти веточку. Он говорит: «Моня, тихонечко, вы что, собираетесь лечиться прямо здесь, возле прилавка?»